Усі ці фури прямують на КПП «Ужгород-Вишнє-Нємецьке». Хтось стоїть вже третю добу. В чому причина такої затримки, водії не розуміють. Я тут вже ходжу роки постійно тої колейки, і причину не є. Перейдете до наших, нікого не є, вроді наші оформляють, вроді роблять. Перейдете до словаків, теж вроді роблять, пару минут оформиться, підеш, відкися колейки беруть, поняття нема. Раніше, а ще до літа, ще до вересня місяця, август, і було, що були дні, в початку тижня не було колей, якщо можна було прямо зайти, пройти собі за дві години там границю і все, а тепер все вже. За словами водіїв, черга просувається дуже повільно, приблизно 500 метрів на день. Мене сюди перехід. Ага, тобто ви не можете до іншої? Ні. Мене перехід на цей кордон і все. Було, що проїжджали, повністю пішов Обама, а тепер вже стоїмо давно. Поки ще не кінчилася доставка, то ще смикаємося. Ну, треті сутки. Тут у нас дві машини, один і той самий товар. І стоїмо. Від поворота. Тут я став в суботу в 11 годин. Це сюди я доїхав. Якщо сюди за двоє суток доїхав, значить ще тут, ще, мабуть, півсуток пройде. Через простій перевізники ризикують не виконати замовлення вчасно. Ну, у нас по времени треба доставку товару по часу, а ми вже не встигаємо. Я на цьому кордоні буквально другий раз. Це дуже напрягає. Я привик ходити на чоп, там більш порядок трохи. Ну а розважаються у черзі хто як може. Збирають гриби у лісі, кооперуються та разом обідують або ж просто теревенять про життя. Та от не всі водії свідомі. На узбіччях розкидані порожні пластикові пляшки та пачки з-під цигарок. У нас з собою такі, ось, ось. Тим часом у ДФС коментують, митна служба працює у штатному режимі, а ситуація з чергами пов'язана з відсутністю або недостатньою кількістю дозволів, які видає сусідня Польща для проїзду великогабаритних авто. Тож усі вантажівки рушили до словацького кордону через Закарпаття. Водіям радять лише набратись терпіння та чекати на вирішення проблеми.